Стефанії Дідик 66 років. Майже два з них вона живе у Підкам'янському геріатричному центрі. Сюди вона потрапила з проблемами хребта та серця. А вдома кого я маю? Нікого немає. Та вже і нога мене боліла, лікувала ногу. І тепер сюди перевели, бо дуже довго ще гоїло мені. І так зісталася тут, що я зроблю. Та я ще могла вдома бути, але біда заставила, і що я зроблю. За 10 пацієнтами постійно доглядають 7 санітарок та 10 медсестер. Серед них Галина Чистюкова. Працюю я молодшою медсестрою палатною. Доглядаємо стареньких хворих, що потребують догляду. Тяжко працювати. Все входить в обов'язки на моє. Прибрати, передіти, помити, нагодувати кого потрібно. Зараз в лікарні можуть закрити терапевтичне відділення. До нього і входив геріатричний центр. По вторинці стаціонарна допомога. У нас закривається терапевтичне відділення, тому що ми не відповідаємо вимогам. Там потрібно дві посади лікарів-анестезіологів і відповідне устаткування. У нас в терапевтичному відділенні тривало були геріатричні ліжка. Це були старі, одинокі люди, яких ми не мали де перевести в зв'язку з тим, що в них відсутнє житло, вони є важкохворі, відсутні родичі, які би їх доглядали. Щоб привернути увагу до своєї проблеми, працівники лікарні вийшли на протест. У п'ятницю, 26 лютого, вони перекрили трасу Броди-Тернопіль. Протест тривав 5 годин. За словами голови Підкам'янської громади, зараз вони спільно з громадою шукають шляхи, як врятувати терапевтичне відділення. Терапію, ви розумієте, що зараз поставили Міністерство охорони здоров'я, поставило умови, за яких нам отримати буде ліцензію, дуже важко буде таким лікарням, як Підкам'янська. Тому ми будемо звертатися до керівництва обласної ради, адміністрації, міністерства, Національної служби здоров'я, проводити зустрічі, консультації про те, щоб такі лікарні, як Підкам'янська, могли отримати, спростити умови для отримання ліцензії на терапію хоча б на ліжок 10. Таке звернення керівниця лікарні спільно з громадою готують до Національної служби здоров'я. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.